Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. І сьогодні я розповім вам, як за допомогою формул визначити не тільки перші, найбільші та найменші значення, але й взагалі за будь-яким місцем найбільші та найменші значення в списку. А поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А також обов'язково залиште коментар до цього відео. Допоможемо просуванню україномовного контенту разом. В мене є ось така таблиця з сайту Держстатистики з інформацією про середньомісячну заробітну плату по видам діяльності за четвертий квартал 2023 року. І задача складається в тому, щоб визначити найбільші 5 та найменші 5 заробітних плат по видам економічної діяльності. Напевно, всі ви знайомі з функціями min та max, які використовуються для визначення найбільшого та найменшого значення. А що робити, коли потрібно визначити не тільки найбільше, тобто перше найбільше значення, а, наприклад, друге, третє і так далі. І це теж саме стосується і найменшого значення. А для вирішення цієї задачі в Excel існує дві функції. Перша функція – це large для визначення найбільших значень. Отже, в комірку з сумою, там де в нас блок найбільші значення, ми вводимо формулу large. Дорівнює і вводимо формулу large. Дужка вже відкрита. Нам потрібно тут ввести масив, з якого буде вибрано найбільше значення. Я виділяю комірки з сумою, ставлю крапку з комою. І тепер наступним кроком нам потрібно вибрати те місце, тобто той номер найбільшого значення, який нам потрібен. В даному випадку нам потрібне перше місце, тому я виділяю мишкою комірку з номером місця і дужку закриваю, натискаю на Enter. І як бачимо, в цій комірці з'явилося найбільше перше місце зі списку. Щоб скопіювати цю формулу донизу і наш діапазон не змістився вниз, я ще раз зайду в формулу і там, де діапазон нашого списку, натисну F4 і ще раз F4. Таким чином ми закріпили наш діапазон. І тепер при копіюванні цієї формули вниз наші формули не здвинуться. Як бачимо, тепер ми маємо перелік найбільших 5 сум середніх заробітних плат. Як же тепер підставити вид діяльності в цю таблицю, відповідно до найбільших значень? Для цього ми скористаємося функцією XLOOKUP, яка нам по найбільшому значенню виведе ось сюди вид економічної діяльності. Для цього я натисну «Дорівнює» і почну вводити нашу функцію XLOOKUP. Далі нам потрібно обрати значення для пошуку, тобто це наша сума, крапка з комою, масив для пошуку, тобто де потрібно нам шукати це найбільше значення. Обираю діапазон із нашими сумами, натискаю на F4, наші клітинки закріпилися, крапка з комою. І тепер нам потрібно ввести, що потрібно цій комірці вивести у разі, коли це значення, сума 41 326, буде знайдена в цьому переліку. А нам потрібно вивести вид економічної діяльності, тому я його виділяю. Натискаю на F4, дужку закриваю і натискаю на Enter. Як бачимо, наше значення підтягнулося. І це в нас очікувано інформація та телекомунікація. Тепер я скопіюю цю формулу вниз. І як бачимо, всі наші види діяльності підтягнулися відповідно до наших сум заробітних плат. І тепер у разі, якщо нам потрібно буде, наприклад, визначити не тільки 5, а, наприклад, 10 місце, то ми просто змінюємо номер місця цього виду діяльності, і в нас тепер підтягується і сума, і
вид економічної діяльності. Отже, на 10-му місці в нас знаходиться охорона здоров'я. Тепер нам потрібно визначити найменші значення. Для цього існує функція small. Синтаксис введення цієї формули, він такий самий, як в large. Тому я лише скопіюю цю формулу large в клітинку там, де мені потрібно визначити найменші заробітні плати. І замість large я почну вводити small. Excel вже нам підказує нашу формулу, і мені залишається натиснути на Enter. Далі я цю формулу копіюю вниз, а також копіюю формулу, яка визначає вид діяльності. Перевіряємо, чи правильно в нас враховані діапазони. В формулі так, все правильно. Натискаю на Enter і мені залишається скопіювати цю формулу вниз. І як бачимо, ми швидко та легко визначили перші 5 найменші заробітні плати за видами економічної діяльності. Отже, за 4 квартал 2023 року найменші заробітні плати мають освітяни, ті, хто займаються тимчасовим розміщенням і організацією харчування, мистецтво та спорт, в будівництві та в промисловості, на жаль. Отже, за допомогою двох формул large та small ми легко визначили найбільші та найменші значення заробітних плат по видам економічної діяльності. Отже, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А також обов'язково прокоментуйте це відео, таким чином ви просунете україномовний контент серед іншого різноманіття відео. Слава Україні! Побачимося в наступному відеоролику.